Зараз ми знаходимося у місті Сміла Черкаської області. Наразі тут організована видача гуманітарної допомоги для переміщених осіб. Тут не було ніякої допомоги, люди потребували якоїсь гуманітарної допомоги. Сьогодні я приходжу на видачу гуманітарної допомоги від Червоного Хреста та допомагаю волонтерам робити це. В цьому місці, де ми знаходимося, є склад. У нас десь набори гігієни і продуктів. В приміщенні, яке знаходиться рядом, там дівчата, волонтери реєструють ВПО наших смілянських і надають допомогу.